продовжив засідання правкому 14-й годині у залі засідань Мукачівської ЦРЛ у кворумі за відсутності двох чоловік. На відміну від попереднього, людей мало. Голова профспілки надав слово очільниці відділу кадрів, яка повідомила присутніх про зміни за цей час. Створити з 26.05.2017 року госпрозрахункове відділення стоматологічного відділення Мукачівської ЦРЛ зі штатною чисельністю 30 штатних одиниць. Очільниця відділу кадрів повідомила, що згідно цього наказу значна частина людей з госпрозрахункового відділення ортопедичної стоматології була переведена у новостворене госпрозрахункове відділення стоматологічного відділення. За підписом головного лікаря на голову профспілкового комітету надані нові уточнені списки щодо працівників, на рахунок яких ми просимо погодження на звільнення в зв'язку зі скороченням чисельності та штату працівників стоматологічного відділення та госпрозрахункового відділення ортопедичної стоматології стоматологічного відділення. Далі очільниця відділу кадрів зачитала список осіб та їх посад, які підлягають звільненню у зв'язку із скороченням, а це 13 чоловік. Оскільки ніяких питань у членів профспілкового комітету не виникло, голова профспілки поставив питання на голосування. Поступило подання сьогоднішнім числом головного лікаря на дачу згоди щодо скорочення відповідних працівників. Голосуємо. Члени правкому прошу проголосувати. Проти. На цьому засідання правкому закінчилося. Тривало воно не більше 10 хвилин. Все. Всім дякую. Дякую. Наразі не зрозуміло, чи проголосували члени правкому за всіх, хто підлягає звільненню у зв'язку із скороченням, чи лише за тих, хто відмовився від альтернативного місця роботи. Адже, за словами начальника відділу кадрів, кілька людей ще не дали згоду, бо не визначилися. Та й на попередньому засіданні юрист пояснював, що працівникам пропонуватимуть інше місце працевлаштування в межах лікарні до 29 травня, а засідання відбулося 24 травня. Пропонування посади, як ми знаємо, відповідно до кодексу законів про працю, можливе з дати попередження до дати звільнення. Дату звільнення встановлено по чи день. Тобто, якщо беремо 29 травня, можливе навіть 29 травня пропонування посади. Це законно. З цими питаннями звернулися до голови профспілки. Але він каже, це не до нього, а до начальника відділу кадрів. Адресуємо питання очільниці відділу кадрів. Але і вона від коментарів відмовилася. Мовляв, поспішає, багато справ на роботі. Тож наразі залишилися без відповідей.